фракції в Україні, Європейський Союз надавав підтримку у розмірі понад 1 мільярд євро. І ця підтримка спрямовувалась на допомогу районам, які постраждали від конфлікту, і на допомогу людям, які втратили житло. Today's opening of the new beautiful CNAP is an excellent example of the strong partnership we have been able to build in Ukraine. Partnership between the European Union, Ukraine's regions, local governments, the United Nations Development Program. This cooperation goes beyond words and it shows very tangible results and improvement. In particularly important for Stanitsa Luhanska, which is so close to the contact line. І відкриваючи цей чудовий ЦНАП, ми демонструємо успішність співпраці, яку Європейський Союз зміг розбудувати в Україні, зокрема з органами місцевої влади на центральному рівні і з іншими донорами і інституціями, зокрема з програмою розвитку ООН. І ця співпраця, вона йде, це більше, ніж просто слова. Вона демонструє, яких відчутних результатів і досягнень ми змогли досягти. І, зокрема, це важливо і для Станиці Луганської, яка розташована так близько до Львова. This CNAP with very dedicated, inspiring people who work here, it makes Stanitsa Luhanska a better place to live, and it also makes it much easier for people who come from the other side of the line of contact to get the services, and this is very, very important. І цей чудовий СНАП, а також ці люди, що надихають, ці віддані люди, які в ньому працюють, вони значно полегшують життя і отримання послуг, зокрема для тих людей, які приїжджають сюди з іншого боку лінії розмежування. І також це зробить життя набагато легшим і кращим самій Станиці Луганській. I thank you all і бажаю успіхів. Всім дуже дякую і бажаю успіхів. Дякую, шановні представники Європейського Союзу, шановні представники місцевої влади, дорогий колектив, гості, запрошені, шановна преса. Передовсім вітаю вас ще раз з святом, це ваше професійне свято сьогодні. Але розумію, наскільки відповідальною є ваша робота, бо ви тут, ви з нами святкуєте. Але розумію, наскільки відповідальною є ваша робота, тому що те, що я сьогодні побачила, говорить про наступне. Колектив отримав пристойні, добротні умови праці. Ви будете працювати в теплі, ви будете мати можливість гідно працювати і відчувати себе людьми. Це дуже добре для колективу, це дуже добре для дівчат, яких я зараз бачу, тому що почувати себе людиною на роботі і працювати в комфортних умовах – це важливо, скажіть, це важливий аспект нашого життя. А ще більше, і ще важливіше, я уявляю, скільки людей зекономить десятки тисяч годин свого життя, не простоюючи в чергах. Ви пам'ятаєте, як у нас відбувалися будь-які адміністративні дії? Фотокарточку вклеїти – це одна черга. Відстояти до пенсійного фонду, до соцзабезу, до всіх інших представників – це ще одна черга. І вистоювали життя в чергах. Тепер, я сподіваюся, цього не буде. Люди будуть мати єдине вікно, куди можна буде прийти і отримати послугу швидко і в одному місці. Для вас, європейців, це здавалось би звиклі речі. Ви вже звикли, що черг немає, що все відбувається швидко, що влада є приязною. Так? Для нас це перші кроки, які ми сьогодні демонструємо, і я щиро сподіваюся, не останні. Я знаю, що проект передбачає будівництво і інших таких центрів, і дуже сподіваюся, що ми теж невдовзі їх будемо відкривати, а люди будуть насолоджуватись піснями, які сьогодні для нас лунали, я вам щиро за це дякую. Будуть насолоджуватися товариством один одного за столом, за родинним столом, куди нас сьогодні гостинно запрошували ви, шановні жіночки. І я щиро-щиро сподіваюся, що це і є ті кроки, які ми називаємо м'якою силою. Бо
хто, як не ми, жінки, розуміємо, як важливо, щоб було тепло, щоб був затишок, щоб був комфорт, щоб був мир. І ми це всі добре знаємо і дуже цього хочемо. Я ще раз дякую всім причетним, а вам хорошої праці, вдячних клієнтів. Я щиро сподіваюся, що ваше тепло, ваша професійність надасть необхідних імпульсів для того, щоб клієнти були завжди-завжди задоволені. Дякую. Дивіться, я хотів би проговорити про коротко про міністерство. Наше, ми його так називаємо, заочно діджиталізації. Ну, вибачте, вже так воно пішло. Але насправді цифрової трансформації, і я сам користуюсь Дією, і це дійсно чудово, тому що це просто зручно. Коли до нас приїжджала прем'єр-міністр Естонії, яка була на презентації так звану Дії 2, і вона сказала, що в нас в Естонії такого нема, і нам є до чого, ну, рівнятись от саме от в Україні, то мені було дуже приємно. Хоча по великому рахунку, звісно, що я особисто до її, до розробки Дії не мав жодного стосунку, але мені приємно, тому що це наш український продукт. Ми вчора дуже багато спілкувалися з нашими. Я би все ж таки от хотів би проводити таку паралель друзями і партнерами. Тому що от ми вчора говорили про те, скільки в нас на Луганщині є відремонтованих або відкритих закладів, установ, на яких є табличка, і там прапори різні зовсім. І такий прапор ООН, і прапор Європейського Союзу, і прапори різних країн європейських. Нам ця допомога, особливо зараз, під час воєнної збройної агресії Росії по відношенню до України, вона нам дуже необхідна. Тому вкотре хотів би подякувати вам за надійну таку підтримку постійну. І ви не просите нас нічого натомість, щоб ми навзаєм вам щось віддавали. Ви просто нам допомагаєте. Величезна подяка вам за це. Я дуже-дуже сподіваюся, що тут чудова зала і непоганий стіл. Я дуже сподіваюся, що саме в цій залі, за цим столом, ми підпишемо якісь значущі такі документи не тільки для ВЦА Станично-Луганської, а ще й для Луганської області, зокрема. Чому? Ні. Що стосується пані Ірини, ну тут взагалі окрема історія, тому що ще за день до призначення, навіть не знаючи на 100%, чи буде це призначення, чи не буде це призначення, пані Ірина запропонувала зустріч для того, щоб проговорити хоча б для початку певні проблемні питання, які треба вирішувати. Тут вже це перший візит, він не основний, будемо так говорити, але все ж таки буде запланований другий візит, такий більш змістовний до нас на Луганщину. Але навіть тут ми коли зупинялись десь на каву, десь ми просто в нас були там 5-10 хвилин вільного часу, ми постійно проговорюємо про проблемні, про робочі питання Луганщини. Тому я впевнений, що з таким азартом, таким бажанням в нас дійсно вийде вирішити, я не знаю, можливо і не багато, але якщо навіть декілька питань стратегічних для Луганщини, то це буде дуже-дуже важливо. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, Луганська область найважча, напевно, в Україні серед всіх областей. Ну, на жаль, так вже сталося. Але на то ми тут і працюємо, на то і є міністр інтеграції, саме для того, щоб ми йшли крок за кроком до реінтеграції. І в цьому нам, звісно, я впевнений, що і надалі будуть допомагати наші міжнародні партнери, європейські партнери. Ми готові виступати в якості пілотної області в будь-яких пілотних проєктах Міністерства цифрової трансформації. Я пам'ятаю
от просто давайте будь-що, ми готові. Тому що ну, в нас все вирішується швидко. Я впевнений, що сьогоднішнє свято, яке ви, я зараз звертаюся до вас, до журналістів, яке ви сьогодні все ж таки проводите на роботі, ну, ми обов'язково врегуляємо, це я вам обіцяю, це перше. Друге, пані Ірина вже зробила певний подарунок в тому плані, що вона вже планує зробити, я не говорю, не гарантую нічого, але ми вже проговорювали з нею про те, що треба все ж таки робити акцент на підсилення фінансового забезпечення саме нашим регіональним каналам, які б більше транслювали, більше надавали інформації тут, на містах. Ми дуже багато чого робимо, ми дуже багато робимо і самостійно, і за допомогою міжнародних партнерів, але треба цю інформацію все ж таки доносити до людей в самі-самі віддалені куточки Луганської області. Тому це, я думаю, так само буде величезним подарунком, якщо вас через певний час буде більше фінансова можливість для того, щоб комфортно теж працювати. Я справді хочу додати, ми переконали Міністерство фінансів під час підготовки до прийняття бюджету 2022 року, що потрібно збільшити саме на регіональні ЗМІ фінансування і кратно збільшити. Тому готуйте, будь ласка, свої пропозиції щодо фінансування, подумайте, що ви можете і як зробити більш якісніше і запропонуйте, будь ласка, ви знаєте, які є процедури, давайте вже не гаючи часу з наступного року, буквально січня-лютого, будемо думати, як покращити і якість подачі інформації, і якість контенту, все, що потрібно для того, щоб люди нас дивилися і чули. А також я хотіла ще сказати, що вчора була прийнята постанова Кабінету міністрів, користуючись нагодою і те, що є ЗМІ, про те, що ті населені пункти, які в силу обставин зараз обігріваються через електрообігрівачі, тобто це є електроопалення, як то кажуть, з розетки, отримують субсидію більшу в розмірі до 2500 гривень і більше. Тобто не треба буде акт обстеження, там є зменшена кількість довідок, які потрібно буде додавати, і зменшена кількість підстав, які, на які субсидія не нараховується. Тобто подивіться уважно цю постанову і допоможіть людям з інформацією. Я думаю, і Луганська облдержадміністрація підключиться, і ми всі разом зараз виплатимо людям гроші, щоб вони мали можливість опалювальний сезон пройти. Тобто сьогодні субсидія десь 800-700 гривень, буде 2,5 тисячі і більше. Вчора така постанова була прийнята. А також, можливо, ви не знаєте, а можливо і знаєте, минулого тижня в середу була прийнята постанова про порядок нарахування тих пенсій, які не були виплачені за 2014-2015, були і є такі люди, які внутрішньо переміщені особи і не отримували якийсь період пенсій. Отже, постанова визначає такий порядок. І з початку 2022 року ми будемо виплачувати людям щомісяця до своєї основної пенсії оці заборгованості. Ми знаємо, що є заборгованість, вона є велика, вона в мільярдах вираховується, але ми щомісяця будемо людям віддавати. Це те, що заборгувала вам держава і те, що ми зобов'язалися віддати. Оце такі перші кроки, які були зроблені мною на посаді. Я дякую всім, Міністерству соціальної політики, прем'єр-міністрові, а найбільше дякую президенту, через політичну волю якого ці всі постанови і мають місце сьогодні. Дякую.